Сенсація. Україна нічого не виробляє з озброєння. Все озброєння України військове – це зразки Радянського Союзу та іноземні технології військові. Нічого свого Україна не має. Ані з образців військового озброєння, ані з захисту. Це все радянські модифікації зброї. От і все. Нам брешуть з телеканалів українських. Україна нічого зі зброєю українською не виробляє. В цілому і не займається імпортозаміщенням в цілому. І не виробляє свою зброю новітню. Не виробляє нові операційні системи. Не має військових станків свого виробництва без іноземних деталей. Жодних немає. Бо в керівництві країни тупі свині. От і все. Які тільки звикли красти. Біля корити жерти. Володимир Олександрович, коли ви вже нажретесь грошей? Стільки вже трупів через ваше казнократство та велике крадівництво. Вам не соромно? Підписуйтесь на цей YouTube-канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. І хай усі знають, Україна нічого свого не виробляє. Ані в військовій сфері, ані в жодній сфері в цілому. Навіть у цивільній. Слава Україні! Взагалі в цілому. І нездатно. Бо більшість так званих, хто заважає це робити, у владі знаходяться. В цілому, які гальмують процес імпортозаміщення та відмови від іноземних озброєнь та технологій в цілому, та радянського металобрухту. Від радянського металобрухту вони тормозять процес та прогрес в цілому. Оці свині і скотиняки, які засіли на печерських пагорбах. Підписуйся, тут кажуть правду. Про цю скотиняку Зеленського. Україна нічого не виробляє. Ось якось так свого. Нічого. Якось так. Можете цим пишатися або не пишатися. Пишіть гнівні коментарі. Або ні. Позитивні. Будь-які. Слава Україні! Ви зробили себе разом. Якось так.